199-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка громада міста вшанувала 9 березня у парку культури та відпочинку. До погруддя Великого Кобзаря лягли вінки та квіти. Секретар Світловодської міської ради Зінаїда Климчук у своїй промові зазначила про неперевершену роль майстра пензля та слова Тараса Шевченка в історії української держави. Ми зібралися на цьому святому місці, щоб ще раз згадати, вклонитися і вшанувати пам'ять великого кобзаря, генія людства, майстра пензля та неперевершеного нашого українця Тараса Григоровича Шевченка. Роль Шевченка в історії української держави була і залишається надзвичайно важливою, тому що саме йому повелося бути уособленням усього нашого народу. Із його талантом та недолею, величчю та трагізмом Шевченку судилося пройти шлях від кріпака до академіка, пізнати піднесення схвальних овацій і тут же відчути гіркий смак солдатської муштри. Хто сьогодні для нас Шевченко? Шевченко – це великий українець, це символ української нації, який нас об'єднує і водночас застерігає, що нам, українцям, нічого ділити. І під якими б прапорами партійними ми не стояли, в нас одна українська держава. Ми один народ. І пророчими є слова великого Шевченка: «Братаймося, браття мої». І водночас запам'ятаємо всі і з'єднаймося заради того, щоб було щасливе майбутнє у прийдешніх поколінь українців, заради того, щоб процвітала незалежна українська держава. І в цьому, шановні українці, наша правда, і в цьому наша сила, бо ми українці, і ми цього варті. Лунали теплі слова про великого кобзаря і від громади міста. Член громадської організації «Просвіта» Єлизавета Неводнича цитувала найбільш значущі вислови поета. Наступного року Україна відзначатиме 200-річний ювілей з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Провести прекрасно дозвілля допоможе міський басейн. Прокинутися від зимового сну допоможе міський басейн. Зняти напругу, привести себе у форму знову допоможе міський басейн. Просто відпочити з сім'єю, з друзями приходять відвідувачі до спортивного комплексу. Наразі тут обідня перерва, а значить слушна нагода поспілкуватися з директором Володимиром Лисаком. Вже декілька місяців працює басейн. Яка наразі відвідуваність? Посещення басейна дуже хороше. Люди з удовольствием тут плавають. У нас ніколи не пустує. За день взрослих чоловік проходить достатньо кількість. У нас також працюють групи плавання КДЮ США. Ірина Юрійовна Мусенко – директор. І сама тренує, і тренера працюють. Також у нас інструктора проводять заняття на воді для дітей. Тому басейн не пустує. Кожні 2 години медичний працівник робить забір води, називається на залишок хлору. Хто має знання з хімії, переконайтеся, вода у нормі. Температура води також вимірюється що 2 години. Зараз вона має температуру 29 градусів, а значить норма.
Технічними працівниками постійно проводиться санітарна обробка приміщення. Басейн працює з 8 години ранку до 20 години вечора з перервою на обід з 12 до 13 години. Єдине, що довелося підкоригувати – це графік відвідувань. Якщо раніше потрапити до басейну можна було коли кому заманеться, то відтепер лише без четверті на будь-яку годину. Аби було зрозумілішим, у 7.45, у 8.45 і так до 18 години 45 хвилин. І як довго ви маєте на меті протриматися на плаву? Ну, я хочу сказати так, що закриватися в ближайшее время не плануємо. Тобто, хто хоче плавати, я всіх приглашаю в басейн. Я опять же повторюсь, городские власти, такая была мысль, прозвучала на доме собраний, что а с чем людям как бы вот заниматься? Есть бассейн, то должны плыть, поэтому это очень здорово. И все у нас верства населения, и пенсионеры, и молодежь, и люди работающие с удовольствием посещают. Так что я считаю, что это очень здорово. Тож, працівники спортивного комплексу імені Тузовського чекають на вас щодня. Вікторія Атамас, Роман Бравичів, телерадіокомпанія «Веселка». Поціновувачі аматорського мистецтва мали можливість 6 березня ознайомитися з виставкою Лариси Ляшенко, яку запропонувала переглянути начальник управління культури Надія Клукар. Ці дивовижні ляльки Тільди вже не вперше виходять у світ. Ідея спробувати зшити ляльку з'явилася напередодні Різдва 2 роки тому. І наразі рукотворні красуні користуються неабияким попитом. Майстриня каже, що ляльки, які вона подарувала друзям, не лише тішать їх, а й є теплими на дотик. Я в інтернеті вперше побачила першу куклу Тільду, побачила непосередньо зайця. І, в общем-то, дуже захотіла. Хотела ее шить. Уже к вечеру я уже купила и лен, и синтепон, которым наполняются эти куклы. И, в общем-то, работа началась. Зайцев за все это время, за 2 года, это, наверное, самый популярный, скажем так, самая ходовая игрушка. Зайцев я пошила уже больше 20 штук. Они все идут одного размера, 48 сантиметров. Потом пошли куклы. Куклы с большими ногами, всевозможные ангелочки. И самая последняя из моих работ, предоставленных сегодня, это... «Принцесса на горошине». Как сказала моя дочь Алиса, говорит, мама, это уже, ну, скажем так, это уже похоже на то, чего ты хотела добиться. Першого зайця Лариса Ляшенко продала під час першого благодійного аукціону. На благочинність пішла і лялька Злата, яку придбала подруга. Як вона себе веде вдома? Очень красивая кукла, она такая теплая, она такая приятная, очень нравится. Я, кстати, с удовольствием сейчас начну шить сама их. За 2 роки Тільди роз'їхалися по білому світу – в Черкаси, Крим, Київ і навіть Німеччину. Куклы стремительно ворвались в вашу жизнь. Что они вам принесли? Тепло. Я прихожу домой очень часто поздно, потому что у нас репетиции допоздна идут. И когда я прихожу домой, мне очень хочется непосредственно шить. Матеріал підготували Вікторія Атамас, Олександр Вергун, Роман Бравичів, телерадіокомпанія «Веселка». Дев'ятого березня у Світловодську на залізничному переїзді дамби Кременчуцької ГЕС сталося ДТП. Водій маршрутного таксі «Мерседес-Бенц» допустив зіткнення з диспетчерським тепловозом. Керівництво Світловодської міліції просить відгукнутися свідків трагедії та звернутися за телефонами 2-25-02, 2-54-11 або 097-565-18-57.
До Світловодського міського відділу міліції від 21-річної місцевої жительки надійшло повідомлення про крадіжку. Попередньо встановлено, що 32-річний, раніше судимий, житель районного центру, перебуваючи у дівчини в гостях, викрав з кишені верхнього одягу гроші в сумі 500 гривень. За фактом відкрито кримінальне впровадження, частина 1 стаття 185 «Крадіжка Кримінального кодексу України». Також проводиться розслідування. До відділу міліції надійшла також і заява про скоєння злочину від 22-річної жительки одного з сіл району. Попередньо встановлено, що 35-річний родич потерпілої викрав з її помешкання три чавунні батареї. Інформацію про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Працівники Світловодського міського відділу міліції ОМВС України в Кіровоградській області в результаті проведення слідчих дій затримали 20-річного жителя іншої області. Чоловік підозрюється у скоєнні розбійних нападів на мешканок районного центру. Попередньо встановлено, що наприкінці грудня минулого року біля одного з будинків в місті Світловодськ зловмисник напав на 39-річну місцеву жительку. Завдавши жінці кілька ударів по голові та тулубу, чоловік відкрито заволодів її мобільним телефоном, золотою сережкою та коштами в сумі близько 60 гривень. Іншою жертвою зловмисника також стала 48-річна жителька Світловодська. Ударивши потерпілу кілька разів по голові, нападник відібрав у неї золотий ланцюжок з хрестиком, каблучку, сережку і навіть 2 гривні з копійками. За фактом відкрито кримінальні впровадження частиною 2 статті 187 «Розбій Кримінального кодексу України». Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Раніше чоловік вже був засуджений за скоєння пограбувань та крадіжок. Наразі стосовно особи обрано міру запобіжного заходу – арешт. Правоохоронці з'ясовують можливу причетність підозрюваного до скоєння інших подібних кримінальних правопорушень.